як весна, здалечінь така ясна, в золотім серпанку поле зріє жито молоде, дружно з квітами до школи знову молодість іде. Вересень, немов учитель, двері школи відчинив, школярів дзвінком вручистим до навчання запросив. Здрастуй, школо, здрастуй, рідна, здрастуй, любий клас, в першу вересень привітно ти зустрічаєш нас. Пахнуть фарбою класи просторі, о, як хочеться вже до книжок, ми від степу і синього моря всі злучились на перший урок. Жовтіє листя на тополі, летять у небі журавлі, відкриті навстіж двері в школі, ідуть навчатись школярі. З гілок тополь злітає листя, кружляє, падає до ніг, сьогодні учні урочисто переступають цей поріг. Наші милі першачки, може, ніжаться ще в ліжках і поспати хочуть трішки. Що ти? Вони тут раніше за всіх були. Вони там, у коридорі, перелякані, мов хворі. Але всі такі гарненькі, правда, дуже вже маленькі. Ви хвилинку зачекайте і дуже гарно їх вітайте. Усі ми раді прийняти першокласників до нашої шкільної сім'ї. За традицією їх проводять найстарші учні, 11-класники. А зустрічає їх перша вчителька Манжесова Тетяна Олександрівна. Казка і дива, мої сонечка, надія і опора, хай же буде вам дорога ця легка. Ви сьогодні, як промінчики ранкові, усміхаєтесь, радієтесь усі. В ваших ручках кульки веселкові, а сердечка, наче вогники ясні. Хай з легкої очі і руки шлях проляже вам. Узнань країну, гордо, впевнено крокуйте, малюки. Ви наша надійна, вірна зміна.
школярі, любі педагоги, шановні батьки та гості нашого свята! Урочиста лінійка присвячена Дню знань та початку нового 2012-2013 навчального року оголошується відкритою. Батьки, ви знаєте, радісно переступати поріг нового навчального року, усвідомлюючи і бачачи ось таку велику шкільну родину. Бо всі ми з вами – родина. Радісно усвідомлювати і те, що починається засівання нових знань. Пора знань. Тому, шановні діти, учні, ви відпочили за літо. І як приємно, що у нашу шкільну сім'ю вливаються наймолодші, найменші діти-першачки. Їх у нас аж 25. Вам, діти, побажаю бути гарними учнями, мати гарне здоров'я, слухняними учнями, щоб ви були гідними гімназистами нашої гімназії. А батьків новоспечених першокласників закликаю до співпраці. Дивлюсь на наших 11-класників. Ви зовсім дорослі. Як приємно пробирає гордість навіть, що перед нами стоять найстарші. Ми покладаємо на вас надії, що ви гідно будете нести звання гімназиста Миропільської гімназії. Тому бажаю вам успіхів на фінішній прямій. Шановні колеги, промайнуло літо, ніби пора відпочинків, але ми вступаємо у рік із новими нагородами. За минулий рік дуже приємно усвідомлювати, що ви трудилися на славу. І ми маємо гарні нагороди. На вчорашній конференції традиційній, вчительській, заклад був відзначений як найкращий заклад по підготовці до нового навчального року. Ми вийшли абсолютними переможцями. Ми займаємо перше місце в рейтинговій таблиці за перше півріччя. Тому це заслуга і вас, педагогічні працівники нашого колективу. Нашій дружній родині, що гімназією зветься, є присутні гості, бо так здавна ведеться. Ми їх бачите раді на нашому святі, бо на теплі слова наші гості багаті. Привітати учнівську родину із початком навчального року прийшли почесні гості Черняк Валентин Григорович та головний архітектор району Скалун Ірина Вікторівна. До слова запрошуємо Черняка Валентина Григоровича. Шановні присутні, дорогі діти, шановні вчителі, дозвольте мені привітати вас сьогодні із святом 1 вересня, з Днем знань. Побажати дітям, щоб вчилися на відмінно, а вчителям, щоб хватало терпіння їх виховувати.
всім бажаю крепкого здоров'я, щастя і всього найкращого. А дітям, щоб вчилися тільки на відмінно. А ми завжди будемо допомагати школі вирішувати всі питання, які будуть пов'язані з навчанням і виробництвом. Спасибі. До слова запрошуємо головного архітектора району Скалун Ірину Вікторівну. Дорогі діточки, шановні батьки, вчительський колектив, дозвольте від імені районної державної адміністрації і районної ради привітати вас із святом першого дзвоника, із святом 1 вересня. Колись мудрий Соломон сказав, що багато хліба буває і на ниві бідних, але дехто гине від безпорядку. Тож я бажаю вам порядку. Порядку у ваших зошитах і щоденниках, порядку у ваших конспектах, планах, на уроках, на перервах і дома. Порядку у ваших головах і у ваших серцях. Кожного ранку йдемо до школи, хай ти веселий чи сумний коли, хай ти пузенький чи зависокий, хай ти білявий чи караоке, школа кожного встречає. Так, і від кожного дому сліди пробує стежина знайома. Боже, каїнчик і зрадо вітає, світа милива привітно вітає. Отам клас летим, школа чекає і учителька. Перша моя, назавжди я вас запам'ятаю, назавжди вас. Закохана я, однокласники, школа чекає і учителька. Перша моя, назавжди я вас запам'ятаю, назавжди вас. Закохана я. Закохана я, однокласники, школа чекає і учителька. Перша моя, назавжди я вас запам'ятаю, назавжди вас. Закохана я. Завжди я вас
у школі подобається. Так, у школі цікаво і весело. Кожного дня ми дізнаємося багато пізнавальної інформації. І спілкуємося з друзями. А що тобі подобається в школі? Дзвінки, перерви і пиріжки. Це, звісно, жарт. А якщо серйозно? Тоді всілякі новинки. А які новинки ти вніс би в шкільне життя? Вів би нові предмети, історію мультфільмів, ігри та розваги, а також відмінив би погані оцінки. А як же оцінювати погані знання учнів? Нехай залишається просто пуста клітка. Це страшніше, ніж двійка чи одиниця. Я впевнена, що тебе підтримали учні не лише школи, а й всієї України. А чи знаєте ви, якщо учень погано вчить уроки, то щоденник його буде червоним. До речі, а якого кольору твій щоденник? У вересні він чистий та білий, а у травні він буде такий кольоровий, що захочеш новий, ти отримати знову. А я скажу вам правду, без хитринки, щоденник кольору оцінки. Тож нехай щоденники першачків і всіх учнів гімназії будуть лише 12-бального кольору. Сьогодні ми зібрались і у перший клас пішли. Як же довго я збирався, форму міряв 7 разів. Удягався, роздягався, дуже гарний бути хотів. Мама теж мене вдягала, ти такий в нас не один. Бантики мені в'язала рівно 25 хвилин. 6 років я був просто хлопчик, в машинках грався і гуляв. Тепер чи знала, що моя мрія школярником міста? Ціле літо я чекав, їв я кашу, підростав, щоб портфель не був великий, щоб не спали червики. Білі в нас сорочки та нові костюми. Ми такі поважні, як депутати в Думі. Що тут в школі нас чекає? Як довчитись? Хто б сказав? І Петько чого не знає, і Василь також чого не знав. Я дивуюсь, що там знати. Справді, ти такий дивак, треба раніше руки брати, там побачив, що і як. Головне, комп'ютер мати, хоч малесенький планшет. Можна буде виграти через цілий інтернет. Не журіться, буде добре. Головне, що ми прийшли. Вчачиш, як в школі люди, подивись, як підросли. От і ми тут підростемо, рідна школа, зустрічай, вчитися сюди ми йдемо, швидше двері відчиняй. Oh,
всі великі зростом, але ми вже всі дорослі співаємо пісні сучасні і танцюємо модні танці. Весело полоще, березові пожовклі листки. Поперед школи на широкій площі стоять маленькі наші новачки. Бойова у нас малеча, так упевнено щебече. Не зустрічав я ще таких, мабуть, буде діло з них. Ой, які ж вони маленькі, урочисті, чепурненькі. Всі усміхнені, святкові, першачки у нас чудові. Та чи знають ці малята, що оце чудове свято на 11 дових років, сотні тисячі уроків? І абетка, і табличка, засумуй, жмелі личка, тільки техніка читання б'є охоту до навчання. Нехай щастить вам, малюки, ростіть розумні та сміливі, життя шкільного сторінки, хай будуть сонячні і щасливі. На лінійці ми найстарші, отже висновок такий, пролетіли роки наші, клас тепер наш випускний. У школу ми ходили стільки років, і неабиякий мій досвід здобули. Його ми хочемо тепер вам передати, щоб ви найрозумнішими були. Не крутіть п'ятий клопок, не найдете ви на ньому. Той страни особи, о которой ми поем. Наша стара планета вся ізучена давно, а страна ваша это будто первая. Нам радісно і сумно водночас. Останній рік навчатись будемо в школі. Нехай щасливим буде він для нас. Літо відсміялося за гаєм, відзвеніло росами і дощами. Вереснем до школи поспішаємо, та чомусь тривожні очі в мами. Десь дитинство наше зупинилось,
не встигає за широким кроком. Випускним нас класом називають. Юність нам дає свої уроки. Шановні дорогі наставники і друзі, чутливі і мудрі наші вчителі, ми вам обіцяємо, що в цьому році ми будемо кращими, а не такими, як завжди. Дорогі наші наставники і вчителі, хай праця вам радістю буде, хай завжди вам дякують люди, хай щастя вам лється, як море, ніколи не знайте біди ані горя. Спасибі вам, що в слякоту осінню, в зимову холоднечу й чудотворну весну ви дарували нам знання й уміння, хвала за працю нелегку й почесні. А ще прийміть від нас ці квіти землі осінньої, прекрасний дивоцвіт, теплом сердець вони зігріті. Квіти і шана вам, і земний уклін. Любимая школа.
тебе. Вітерестрою прийшов. Ти чуєш з того голосу? Співає знову перший дзвоник. Зібравши всі акорди літа, він все побачив і підстежив. І вклас у казку дивоцвіту щасливу стежку про мережу. Дзвоник, пісню заспівай, не лінись, не посіхай, хай твій мідний голосок всіх покличе на урок. Перший дзвоник нового навчального року пролунає у виконанні учня 11 класу Гиндича Миколи та учениці 1 класу Ткачук Анастасії. Рівняйсь струнко, до винесу державного прапора стояти струнко, винести прапор. Дорогі учні, ми бажаємо вам успіхів нових, учінків, помислів здорових, здоров'я зичим і удачі. Будьте моторні, не ледачі. У добру путь, шановні діти, і хай дасть Богом всім радіти з ваші успіхи, уміння, хай нові паростки коріння проб'є до нових, світлих знань. У добру путь, у добрий час. А зараз ми запрошуємо на свій перший урок в їхньому житті маленькому, учнів 1 класу. І на цей урок їх проводить їхня перша вчителька Манжесова Тетяна Олександрівна. А ми її супроводжуємо бурхливими оплесками. Учнів 11 А класу, їх класний керівник Лук'янчук Віталій Олексійович. Пройдіть коло, учні 11 класу, ми хочемо вас бачити, Катя, давайте сміливо. А ми їх проводжаємо оплесками. Учнів 11 Б класу запрошує на останній перший урок класний керівник Катерина Анатоліївна. Учнів, яких уже подорослішали, були першокласниками, стали учнями 2 класу. Запрошуємо вас на перший урок, дітки, за вчителькою йде. Лук'янчук Тетяна Євгенівна веде на перший урок учнів 3 А класу. Вітаємо, чекаємо, ми чекаємо дочки. Яка скучила за учнями уже 3 Б класу. Запрошуємо вас на перший урок. Наталя Миколаївна і учні уже 4 Б класу. Ви найстарші в початковій школі. Проводжаємо вас на перший урок. Відремонтований
клас, учні 4 А класу, їхній класовод Люба Олександрівна. Які сьогодні зустрілися з новим класним керівником. Запрошуємо вас на перший урок. Оксана Валеріївна проходить з учнями 5 класу. Учні уже 6 Б класу. Їх класний керівник Юлія Олександрівна. Юлія Сергіївна. Вона веде своїх учнів 6 А клас. Марина Вікторівна і учні 8 Б класу. Ви перші стоїте. Вітаємо вас з початком нового навчального року. Учні 9-го уже А класу і їх класний керівник Ольга Миколаївна. Запрошуємо вас на перший урок. Удачі вам! Дітки, ділимося. І учні 9-го Б класу, їх новий класний керівник Валентина Миколаївна. І найстарші залишились на лінійці. Учні 10-го А класу, їх класний керівник Ольга Анатоліївна. І учні 10-го Б класу, їх класний керівник Людмила Миколаївна. Шановні батьки, велике спасибі, що ви з нами сьогодні на такому святі, радісному святі, осінньому святі. Дай Боже вам здоров'я, надії на своїх дітей дочекатися гарних успіхів. А в нас сьогодні день відкритих дверей. Заходьте до школи, подивіться на класи, навчальні кабінети, як ми зміцнили матеріальну базу. Пройдіться в санвузли, подивіться, в яких умовах будуть навчатися ваші діти. Цікавтеся усім. Приходьте з ідеями, з пропозиціями і якнайменше проблем. Але якщо є, то і з проблемами. На все добре. З Богом у новий навчальний рік. Спасибі вам. Спасибі нашій Господі.